Високі температури і відсутність навіть натяку на дощ, якого хлібороби чекають більше місяця. Така ситуація не сприяє ефективному землеробству, кажуть фахівці. Проте хлібороби краю вирішили не порушувати оптимальні агротехнічні строки і все-таки розпочали сівбу озимих культур. Поки що тільки ріпаку. На півночі області все-таки пройшли деякі опади. І на сьогоднішній день вже проходить посів озимого ріпаку. Його вже посіяно понад 17 тисяч гектарів. Це майже 30% до необхідної кількості. І я сподіваюся, що все-таки погодні умови дадуть можливість нам провести посів як ріпаку, так і озимих зернових культур у визначені строки і в повних обсягах. Одночасно з посівом озимого ріпаку аграрії краю збирають пізні культури, зокрема гречку. В більшості районів вже приступили до збирання гречки. На сьогоднішній день вона обмолочена на площі понад 3 тисячі гектарів, це майже 30%. Намолочено 4,5 тисячі тонн при середній урожайності 14 центнерів з гектара. Ну, рівень урожайності досить високий такий, бо в нас середньорічна урожайність складає десь 10-10,5 центнерів, в цьому році 14. За останні кілька років площі під гречкою в агроформуваннях області скоротилися майже втричі. Головна причина – культура стала нерентабельною. І хоча її виробництво не є високозатратним, але й заробити на ній досить важко, кажуть аграрії. Зовсім інша ситуація з цінами на сою. Ця культура якраз користується попитом. Наразі сільгоспвиробники Хмельниччини почали її збирати. Загалом на сьогодні зернові в краї зібрані з понад 63% площ. За основними показниками наш регіон традиційно у лідерах. Валовий збір зернових культур становить 1 мільйон 750 тисяч тонн при середній урожайності 53 центнери з гектар. Знов таки, по рівню врожайності вже шостий рік Хмельницька область займає першість в Україні. Днями хлібороби області планують розпочати і сівбу озимих зернових. Для цього на сьогодні вже підготовили понад 240 тисяч гектарів ріллі. Це приблизно 80% до прогнозованих обсягів. Анна Михайловська, Юрій Чорний для інформаційного випуску.